чи політикою загарбників стали буденністю, на жаль, в окупованому Криму. Арама ветуту кламалар. І можемо констатувати, що поглиблюється співпраця в оборонній, оборонно-промисловій, авіакосмічній сфері, підвищує і нарощує масштаби співпраці на зазначених напрямках. Бугін варлан анлаш маларин іліріде. Лише ж за 6 місяців поточного року товарообіг між Україною і Туреччиною зріс майже на 20%. Наголосив, що спроби Російської Федерації легалізувати окупацію в той чи інший спосіб приречені на провал. Адже всі в світі розуміють, що...